Дизайнер Джеремі Скотт відомий гумористичними принтами та провокаційними образами. Кожна його колекція викликає ажіотаж. Леді Гага, Кеті Перрі, Кайлі Міноуг та Мадонна називають Скотта своїм улюбленим дизайнером. Саме Джеремі вдягнув Брітні Спірс у костюм футуристичної стюардеси. Нова колекція Скотта, як завжди, викликала шквал емоцій, адже він присвятив її інформаційному сміттю. Чорно-білі сукні, костюми та куртки були розписані фейковими та нещирими заголовками з сучасного медіапростору. Клікабельність – не запорука правдивості.